сьогодні в студії програми про важливе. Довірена особа Петра Порошенка на президентських виборах, доцент кафедри акушерства та гінекології медичного університету, письменниця Леся Романчук. Пані Лесі, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Сьогодні в Україні такі складні часи, так, але всі розуміємо, що мусимо з того якось виходити, і для того, щоб з цього вийти, потрібні зміни. Так? З чого треба, на вашу думку, починати в першу чергу? Реформи в нашому розумінні українському і в розумінні тих людей, які їх проводять, чому завжди означають одне – зменшення, скорочення і все в межах фонду зарплати або існуючого фінансування. От в чому все, на чому все зупиняється? Через те, що замість того, щоб знаходити джерела поповнення, ми намагаємося зменшити кровопостачання того, що вже існує, і крім того, що воно вже досить і так, всі судини спазмовані, які кровопостачають цей український організм. Крім того, ми маємо відкриту рану на сході і туди без кінця іде, іде і іде. Але весь оцей наш організм, який все-таки становить 90% української території, він чекає змін. Що робити і з чого починати? Починати, очевидно, треба з того, щоб зрозуміти, яким чином оптимізувати працю людей і покращити ефективність цієї праці. Тобто, ми повинні бачити, що те, що ми робимо, є ефективним, і ми з цього отримуємо якийсь прибуток, яким ми можемо далі покращувати ситуацію в державі, тобто покращувати власне, ну, бізнес, економіку, те, що дасть потім прибуток, розумієте? Не можна просто отримати гроші з МВФ, витратити їх на якісь видаткові речі і все. Кожного разу кожна господиня знає, що якщо вона отримала гроші, пішла на базар, гроші проїли, їх немає, потрібно знов чекати чергового траншу від чоловіка, від МВФ, від там президента, від кожна там, ще джерела, не так? знаю, так. Український народ вже довів, що він здатний працювати, він здатний заробляти, тільки не треба тримати його за горло, бо в кожній країні функціонує простий економічний механізм. Чим нижчий податок, тим краще функціонує економіка. В нас зараз реформи чомусь в економічній сфері полягають саме в тому, щоб податки збільшити, збільшити, ще раз збільшити, вже збільшити їх до того, що там далі вже нічого функціонувати не може. Ну, я вже мовчу про те, що зараз сталося із політикою, скажімо, фінансовою, із тим же курсом долара, і в що це все вилилось. Тому і не дивно, що люди тепер звикли, українці, так, всі реформи зверху сприймати як негатив. Тобто саме люди так звикли, що все, що робиться зверху, вони, ну, призводить до того, що вони починають жити в ще гірших умовах, ніж були до цього. А це ж важко, правда? Ну, в нас отакий досвід, і ми кожного разу з кожним кроком, з кожним новим прем'єром, ми розуміємо, що саме так воно чомусь і відбувається. Очевидно, люди не вміють, люди не знають як. Очевидно, людина, яка не знає і не вміє, вона має слухати тих людей, які це вже пройшли, знають і вміють. Ну, нам здавалося, що це десант грузинських політиків, десант допомоги з-за кордону. Я не маю на увазі грошової, я маю на увазі інтелектуального, власне, цього досвіду якогось, якоїсь допомоги, того, що люди вже знають і вміють робити, що це допоможе. Поки що ми не бачимо такої високої ефективності цього. Але все-таки деякі речі починаються, і ці речі, вони будуть зроблені, якщо в керівництво країною прийдуть чесні люди. Тобто ті люди, які розрізнятимуть власну кишеню і державний бюджет. Тільки тут є порятунок, в іншому я його не бачу. Взагалі, українці чекають на зміни у всіх галузях, так? Зараз найбільше так обговорюється, це зміна до Конституції і зміна судової системи, так? Бо якщо в країні немає суду, яким ти можеш довіряти, немає букви закону, тоді не знаєш, що залишається. А нічого не залишається. Розумієте, в нас працює дуже дивовижним чином наша держава. Ми не довіряємо тому,
основоположному, на чому кожна держава стоїть. І оскільки судова система себе вже дискредитувала до такої міри, щоб далі просто про неї говорити неможливо, саме вона і потребує в першу чергу змін. І ну, сталося так в моєму житті, що мені, на жаль, мій великий, довелося в цю судову систему, ну, скажімо так, увійти, і то дуже надовго. І я завжди питаю, Господи, за що мені це? А Господь каже, не за що, а для чого. Вникни, зрозумій, перетерпи, але спробуй там щось змінити також. І от я дуже цікаві речі спостерегла навіть от в нашому дорогому рідному Тернополі. На чому в нас базується наша судова система? А вона в нас базується на родинних зв'язках, в першу чергу. Розумієте, в нас адвокати найпопулярніші ті, в кого дружина – суддя, а мати дружини – суддя апеляційного суду. На цьому закінчується вся судова система і весь судовий устрій. Кажуть, династії, яка це династія, коли ти приходиш в якусь родину, і всі твої проблеми вирішує ця родина в залежності від ефективності наповнення їхнього родинного бюджету, будемо казати так. І говорить тому, це хто перейде дорогу. Саме так. То про яку ліквідацію корупції ми говоримо, якщо ми не ліквідуємо це? Я пропонувала внести в закон обмеження на право працювати в одній системі людям, пов'язаним родинними зв'язками. Це не може такого бути. При Радянському Союзі це було заборонено. А мені люди обізнані говорять, що та як? Це ви порушуєте права людини. Людина де хоче, там і може працювати. Та даруйте, так не може бути, щоб чоловік був адвокатом, а дружина суддею. Я розумію, що, можливо, вони в різних процесах, але ми чудово знаємо, що це все одна, так би мовити, родинна компанія. І на жодну справедливість тут сподіватися ми не можемо. Існує ще в нас одна така річ. Втрата довіри до такого інституту. От ми говоримо про медицину, так і реформу медицини. І завжди кажемо, що це має бути реформа, от до, ми маємо перейти до страхової медицини. Так? Ну от що таке страхова медицина, це ми розуміємо, що це мають бути якісь внески упродовж життя, які людина накопичує на своєму рахунку, так? І таким чином далі забезпечує собі там страхування медичне, страхування ліками, медикаментозне так зване, ну і ось страхування на майбутнє, на якісь випадки, які можуть трапитися. Але ми з вами чудово знаємо, що існує в нас страхування від нещасних випадків, ще там від чогось, так? Так от запевняю вас, що наш страховий бізнес – це абсолютно грабіжницький бізнес. Я знаю, про що я кажу. Якби не знала, не говорила б. Але уявіть собі, ці грабіжники, які називають себе страховими компаніями, вони оббирають нас з вами кожного дня. Наприклад, кожна людина, яка сідає в таксі, вона оплачує певну суму. І в цю саму суму входить частина страхівки, яку кожен із нас платить. Це десятки тисяч людей кожного дня в Тернополі за це платять. Тому що кожен пасажир таксі, водій і сама машина є застрахованими. Без цього рухатися не можна. Але коли, не дай Господь, з вами що-небудь трапляється, навіть людина гине. Ніхто їй не сплачує жодної цієї страхової суми, яку повинна сплатити страхова компанія. Повірте мені. Так, питання, куди йдуть ці гроші? Так вони куди йдуть? А лише на збагачення страхових цих компаній. Висновок, для чого нам це потрібно? Якщо ніхто нічого, нікому не зобов'язаний, ні перед ким не відповідає, ми готові тільки брати у вас гроші, але повертати вам гроші. Ми не зобов'язані і ми не будемо. І навіть рішення суду буде, а ми його не виконуватимемо. Ну про що ми, друзі мої, говоримо? Яка страхова медицина далі? Якщо з вас гроші візьмуть, а для того, щоб вам їх віддати, тобто оплатити ваше лікування, вам доведеться перейти Крим-Рим і мідні труби. По цій причині. Оце руйнування довіри до системи судової, до системи страхової, до системи банківської нарешті, правда?
Та це і руйнування держави просто. Руйнування засад, на яких держава тримається. Не може існувати жодна держава в таких умовах. Зараз маємо той період, коли ми не те, що маємо з нуля щось будувати, ми маємо ще спочатку знищити той негатив, який вже є, а тоді намагатися щось будувати. Тому що якщо в людей немає довіри, не вийде нічого. Та, власне, так, розумієте, ми не просто маємо робити зачистку до асфальта, про яку я говорила ще на Майдані, а маємо ще на 3 метри в глибину зруйнувати отой сталінський плацдарм, на якому це все тримається, розумієте? Як це все перекопати? Якою кров'ю? Яким болем? Якими зусиллями цілого народу? Це складно. Але ми довели, що українці – це така нація, яка здатна до самоорганізації просто фантастичної. Просто іншого такого прикладу немає. Ні в Європі, ні в світі, мабуть. Щоб люди настільки вміли організуватися і як ті мурахи працювати. Якщо вони бачать, я приніс, і воно пішло туди, куди потрібно. Тоді люди в це вірять, люди це бачать, люди над цим працюють. Якщо це йде в якомусь такому замкненому колі, де ти приніс, і воно зникло, люди кажуть, ні, дякую, в цьому я участі не беру. Тобто от відновлення довіри до всіх тих наших систем, на яких тримається держава. Ну, власне, днями до нас приїжджали активісти реанімаційного пакету реформ. Це люди, які об'єдналися для того, щоб напрацювати ті зміни, які потрібно, і допомогти їх втілити. Так? Ви також мали нагоду з ними ознайомитись з тими змінами. Що можете сказати? Справа в тому, що я, знову ж таки, як лікар, кажу таке. Реанімація – це є операція на хворому, який знаходиться в надважкому стані. Тобто це хворий, який потребує інколи штучного дихання, штучного кровообігу, тому що хворий на ім'я України дійсно в стані катастрофічному. І не кожну операцію людина в такому стані може витримати. Потрібна підготовка певна. І, власне, для того, щоб запроваджувати якісь кардинальні зміни, необхідно відновити довіру людей от до цих систем. Як відновити? Правильними кадровими змінами. Ми їх, на жаль, не бачимо в тому обсязі, в якому хотіли б бачити. Кожного разу, коли ми бачимо, що якась людина, якась одіозна фігура десь там потрапляє на посаду, весь інтернет починає обурено кричати, та що це робиться, заберіть цю людину. Інколи це допомагає. І тому оцей наш колективний якийсь підйом того, що не робіть цього, тому що ми це бачимо, розумієте? І це наше колективне око, яке стежить за всім і каже, ми бачимо, не робіть цього, так не можна, це хибний шлях, туди не йдіть. Це дає ефект. Власне, головне, що українці нарешті розуміють, що вони мусять самі себе піднімати, самі себе будувати. І зараз, мені здається, що це таке зародження, так? І я думаю, що буде той розквіт, про який, може, і вороги не хочуть, але ми все одно їм покажемо, як це має бути. Ви знаєте, найкращий спосіб довести українця до того стану, щоб він переміг, це сказати йому, в тебе нічого не вийде. Я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.